Ціна на газ під час цьогорічного опалювального сезону не зросте. Таке рішення було прийнято у столиці під час Конгресу місцевих та регіональних влад. Під головуванням президента України відбулось підписання меморандуму про непідвищення тарифів. Було ініційовано президентом України підписання меморандуму, згідно якого держава частково бере на себе фінансове покриття різниці у ціні на газ і продає для населення і для підприємств Теплокомуненерго газ за спеціальною ціною, щоб могли і населення, і підприємства Теплокомуненерго пройти опалювальний сезон без будь-яких проблем. Згідно з меморандумом, до кінця опалювального сезону ціна газу становитиме 7,40 гривень за 1 кубічний метр для населення та 13,60 гривень за 1 кубічний метр для бюджетних установ.